Люди виходять на протести через відключення світла. Дороги перекривають на Полтавщині та Одещині. Коли покращиться ситуація з електроенергією? Натомість розслідувачі пояснили, хто розганяє паніку серед українців і підбурює мітингувати. Усі подробиці далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. У Полтаві протест. Жителі міста вперше вийшли на вулиці через блекаут. Вони скаржаться на затяжні відключення світла. Кажуть, електроенергії в будинках немає вже кілька днів поспіль. Щоб привернути до проблеми увагу, люди перекрили дорогу. Схожа ситуація і в Одесі. Там деякі мешканці теж вийшли на вулицю через відсутнє світло. Вони перекрили проїзд однією із доріг. Проте претензії у людей не до компанії з розподілу електроенергії, а до забудовника, який не встановив трансформатор. Будова – це трансформатор! Будова – це трансформатор! Будова – це трансформатор! Будова – це трансформатор! До випадків в Одесі та Полтаві на акції виходили жителі Кам'янського, Дніпропетровської області. Вони були незадоволені тривалими і, на їх думку, несправедливими відключеннями світла. Люди прийшли під будівлю ДТЕК із плакатами. Скаржилися, що електроенергії в оселях немає по 17 годин на добу і вимагали пояснень від керівництва. У компанії оперативно відреагували. ДТЕК пояснила, що вимкнення світла у Кам'янському – вимушений крок через руйнування росіянами енергосистеми країни. Тому відключення за графіками – це єдиний вихід за поточного дефіциту. У компанії додали, що нині усі черги відключаються рівномірно і перебувають зі світлом приблизно однаковий період на добу. Ситуація в енергосистемі покращиться вже наступного тижня. Про це повідомив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. За його словами, спаде спека, а фахівці виведуть з ремонту енергоблоки АЕС. Тож генерації стане більше, а час відключень зменшиться. Бо більше, восени є шанс взагалі забути за графіки. Цитую. У вересні, у жовтні ці відключення будуть мінімальні, або їх не буде зовсім. Безумовно, за умови, якщо не буде нових ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Кінець цитати. Паніку щодо відключень і нібито критичної ситуації в системі розганяє російська пропаганда. Так вважає Центр протидії дезінформації. Там навели список тез, які полюбляють використовувати ворожі пабліки. Наприклад, Україна на порозі енергетичної катастрофи. Або ж на українців чекає чорна зима. А ще Україна продає електрику за кордон, поки власне населення сидить без світла. Та багато інших наративів. Далі цитую. Паралельно у соцмережі TikTok штучно просувається тренд про нестерпність життя в Україні із закликами їхати за кордон. Таким чином ворог прагне спровокувати нову хвилю міграції. Кінець цитати. Водночас осінтрослідувачі підтверджують, протести через відключення світла переважно координують російські спецслужби. Яскравий приклад – ситуація в Дніпрі. Окупанти створили телеграм-групу «Бездіяльність – не вихід», де підбурюють українців протестувати проти відключень світла. Розслідувачі «Осінбджоли» з'ясували, що паблік курує російська ФСБ, а його власник прив'язаний до російського номеру телефона. Це Святенко Євген Олегович, уродженець Донецька, має паспорт громадянина України та Росії. Адміністраторами групи є його мати та дружина. Тобто паніку та заворушення в Україні підбурять жителі так званої ДНР. Мета – дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію на тлі відключень світла та мобілізації через агресію РФ. Ось такі новини. Шановні глядачі, будьте обережними, аналізуйте інформацію і не піддавайтеся на провокації. А також підписуйтесь на Фабрику новин. Я дякую вам за довіру. До зустрічі!